Важко садити дерева? Та ще не знаю, ще не втомилась поки. Це у вас перший такий досвід, так? Да. Це Вікторія, молода мама. Сьогодні вона у безпеці на Волині садить ліс, а ще місяць тому тікала від війни, яка несподівано прийшла у її дім. Молода жінка розповіла, винищувачі літали просто над її хатою. Звісно, рознесли і позабирали, в чоловіка одежу всю забрали. А так... То вони прийшли до вас в будинок? Вони до всіх приходили, всіх вони були в будинку. У нас біля школи на дитячу площадку скинули 3 бомби. І у нас, виходить, там така літня веранда. Повипадали вікна і це тут відкрилися двері. То ми забрали малого і поїхали. Ну так вийшло, що сюди приїхали. Їхала сюди, щоб врятувати 4-річного сина. Якби не він, то лишилася б біля своєї мами, яка, попри бойові дії, не схотіла покинути домівку. А зв'язок якийсь є з нею? Ну зараз вже починає пробиватися, а тоді не було, місяць не було. Хлопчик Данило з Дніпропетровщини на Волинь приїхав до родичів. Разом з батьками та молодшим братом сюди добирався аж 4 доби. Ну, пробки, багато пробок, в пробках стояли по 6 часов, таке по 5 часов стояли. В одному городі якраз заперлись на заправку, і якраз одразу сирени, і там аеропорт бомбили. Це от рядом, прямо от як тут город. Ну, тут рядом з Волиню, тут город є. Ми тут приїжджали якраз, і там почалася якраз от іграм по городу, говорять, бомбили. В Ровному, якщо ще не особо не ошибаюсь. У рідному селі в хлопця залишились друзі та дідусь. Кажуть, там зараз сирени просто. Вчора кожну годину сирени гули. Тому я не знаю. Ну, кажуть, поки там поки що не бомблять їх. І в москалі там ще не було, але поки у них там добре ще. Тут хлопець уже освоївся, знайшов друзів, продовжує навчатись дистанційно та дуже хоче бути корисним. Коли йому запропонували долучитись до посадки лісу, одразу погодився. Попри велике бажання повернутися додому, Данило не втрачає оптимізму. Хто ж потім буде країною відновлювати? Ми ж покоління, і нам ж треба буде все це відновлювати і відбудовувати. 13-річному Вадиму з Київщини було важче стримати хвилювання. Хлопець не має родичів на Волині, тож від ворожих обстрілів його родина тікала просто в невідомість. Хлопець дуже любить футбол, і хоча й знайшов уже з ким поганяти м'яча, дуже хоче повернутися додому. Ви вже хочете повернутися назад? Всіх цих людей об'єднує не лише спільна біда, а й непереборне бажання жити, працювати заради своєї країни та відродити її. Дуже символічно, що цей шлях вони починають з висадки молодого лісу, розповіла інженер лісових культур Алла Ольховик. 3000 сіянців ми сьогодні посадимо на цій діляночці. 2500 буде сосни і 457, по-моєму, дуба. Ця ділянка трошечки буде особлива, тому що це вже на другий раз садять біженці, тому що одні були біженці із Черевахи, теж вони самі просто попросилися, а можна ми вас посадимо в ліс? Ми сказали, звичайно, що можна. Ми просто будемо знати, що цей ліс садили в такий тяжкий час, як у війну. І ми завжди про нього будемо пам'ятати, тому що тут садили люди, які втекли від війни. Волинські лісівники з перших днів війни на волонтерському фронті. Їжа, тактичні аптечки, кошти на підтримку Збройних сил України – це лише маленька частина зробленого. Допомагають не лише бійцям на передовій та людям з різних регіонів, а й вимушеним переселенцям. Багато людей безпосередньо і в нас розміщені на підприємствах, як тимчасово вимушені, переміщені. Але і багато людей були і транзитом, які до нас приїжджали там на одну добу, на дві, перепочили з дороги, бо дорога все-таки не маленька і виснажлива. І переїжджали далі на західні більш кордони. Волинські лісівники будуть і надалі проводити подібні акції, адже це допомагає хоч на трохи забути про жахіття війни та відновити сили. Ми ж будемо і надалі розповідати історії українців, життя яких так чи інакше змінила війна. Лише з підтримкою та вірою ми здолаємо всіх ворогів. Слава Україні! Ольга Коновалова, Микола Гусар для Insider Media.